На фронті обговоримо із воєнним експертом Сергієм Грабським. Пане Сергію, я вас вітаю. Мої вітання, студія. Росіяни продовжують тиснути майже по всій лінії фронту. Та зараз вони в такому активному наступі перебувають. В той час, як сили оборони стикаються з нестачею боєприпасів, особового складу, враховуючи цей комплекс факторів, який у вас прогноз на найближчий час щодо російського просування? На найближчий час, на жаль, треба розуміти, що російське просування буде тривати, тому що противник намагатиметься використати і досить сприятливі погодні умови, тому що ґрунт просихає досить швидко і намагається використати ту ситуацію, коли він може тиснути, зважаючи на ті дефіцити, які ми маємо і в особовому складі, і в боєприпасах. Але говорити про якісь оперативні прориви на цей час не приходиться, тому що той рівень втрат, який несуть окупанти, практично виключає такі можливості. Натомість ми говоримо про те, що як мінімум до середини березня, можливо до кінця, якщо у противника вистачить ресурсів, вони будуть продовжувати тиснути в такому масштабі. Але, як я спеціально зазначив, рівень втрат противника, який досягає часом 30%, виключає можливість якихось оперативних вклинень і здійснення проривів на оперативну глибину, тобто до 150 кілометрів. Тому тактичні просування можливі, і в цьому, власне, і полягає судді противника на сьогоднішній день, який намагається такими тактичними просуваннями здобути на майбутнє вагомі оперативні переваги. От з приводу цього майбутнього, президент Зеленський на своїй прес-конференції сказав про те, що росіяни готують наступ на початок літа, так? Ну, вони і зараз відверто у наступі знаходяться, то про що може йтися тоді от на цьому початку літа? Вони якось накопичать більше резервів і зараз це підготовча робота? Власне, так. І якщо дивитися вже по напрямках, то ми бачимо, що активність на Куп'янському напрямку, вона в основному пов'язана з тому, що противник хоче витіснити нас, захопити Куп'янськ, перш за все, щоб здобути дуже серйозні такі додаткові логістичні можливості, відтіснити нас до рівня ріки Оскіл і під прикриттям ріки Оскіл, під прикриттям тих водосховищ, які там є, створювати вже передумови для подальшого розгортання і проведення наступальних дій вже далі на Харківську область. Якщо ж ми говоримо про район Соледара або Бахмута, як його традиційно називають, той напрямок на Часів Яр, ми бачимо, що таким чином противник намагається створити передумови для можливого тиску на нашу Слов'янсько-Краматорську агломерацію, тобто на той індустріальний район Донецької області, який знаходиться під контролем української армії. Далі на південь ми бачимо, що ситуація в Авдіївці може розвиватися наступним чином в залежності від того, як противник буде просуватися або не просуватися далі. Тобто це або напрямок на захід, на Покровськ, або знов-таки створення загрози з півдня атакою, тобто напрямок на Костянтинівку. Ну, якщо спуститися нижче до району Мар'їнки, то просування противника по напрямку на Курахова може відзначитися двома такими задачами. А саме, власне, захоплення Курахова як важливого центра і об'єкта енергетичної інфраструктури, а також створення такого нависання над Вугледаром і створення загрози для оточення наших військ там. Тобто, можливо, відтіснення наших військ. Це те, що стосується Східного фронту. На Південному фронті у противника в основному тільки дві задачі. Це витіснити наші підрозділи з Роботинського виступу, а інше – це витіснити наші підрозділи з лівого берега. Поки що йому це на Південному фронті не вдається, тому основна увага наших бойових дій зосереджена на Східному фронті, де точаться такі інтенсивні бої. Навіть якщо Сполучені Штати ухвалять свій пакет допомоги для України, так який ми очікуємо сильно, то не буде у сил оборони більше артилерійських снарядів, ніж у росіян. Та просто фізично навряд чи. Більше людей теж навряд чи буде. І враховуючи таку складну ситуацію на фронті, що треба, аби ворог не переломив її на свою сторону остаточно? Ну, на сьогоднішній день, ну, на жаль, тут нічого не придумаєш, тому що давайте будемо відверті. І люди потрібні, і озброєння, і бойова техніка, і боєприпаси. Без цього ніяк. Тому що вина
інакшому випадку все, що ми можемо, це намагатися алгоритмами і маневрами, саме маневреної оборони, вибачте за тавтологію, стримувати противника, не допускати його прориви, наносячи ураження. Я вже не хочу торкатися тої теми дронів. Ми розуміємо, що дрони – це зброя захисту на сьогоднішній день. Тобто все, що ми можемо компенсувати, хоча б частково, це нарощуванням випуску дронів, що, власне, в наших силах. І проводити активні дії по нанесенню ударів вже по тилам противника, не забуваючи про об'єкти в глибоких тилах противника, для того, щоб об'єктивно підривати його економічну базу війни. Але треба розуміти, що все ж таки основні види озброєння, боєприпасів нам конче необхідні, в тому числі, давайте не забувати, що людський фактор має просто виключно важливу роль. Тому наші зволікання з посиленням і нарощуванням наших контингентів може дорого нам коштувати. Повертаючись до теми зброї і техніки, росіяни масово каби застосовують, і це велика проблема на фронті. Що треба, аби протидіяти цьому типу ураження? На сьогоднішній день єдине, що ми можемо протиставити, це досить ризиковані, але зухвалі операції, які ми проводимо, тобто по знищенню авіаційного парку противника. Безумовно, це вимагає посилення наших систем протиповітряної оборони. І не треба забувати про те, що ми маємо, тобто виявлення і нанесення ударів по аеродромам противника, які знаходяться на певному віддаленні. Це дозволить руйнувати техніку і не допускати використання цих об'єктів для нанесення ударів по Україні. На жаль, ми не маємо достатньої кількості авіації на сьогоднішній день для того, щоб вести вже повітряні бої або наносити більш концентровані удари по аеродромній мережі противника. На тлі цього всього комплексу проблем місяць тому уряд виділив понад 17 мільярдів гривень на зведення фортифікації, начебто всі області в цьому залучені, маю на увазі ті області, які далеко дуже від фронту, допомагають будувати, хоча від військових ми дуже різне чуємо про ці фортифікації, їхню наявність або відсутність. У мене питання до вас, чи не запізно взялися ми будувати фортифікації? Ви знаєте, це питання, як то кажуть, обоюдогостре. Чому? Тому що, скажімо так, що значить запізно? Коли ми планували наступальні дії і концентрувалися, власне, на цьому, самі розумієте, витрачати кошти на будування фортифікаційних споруд, було б трошки нераціонально. Знов-таки, коли ми говоримо об'єктивно про необхідність будування цих фортифікаційних споруд, треба розуміти, що вони так само мають відповідати задачам військ, які виконуються. Тобто, якщо ми зараз говоримо про бойові дії в районі Бердичів, чи могли ми це передбачити, наприклад, 3 місяці тому? Не можна ж копати окопи кожні 3-5 кілометрів. Крім того, об'єктивно, ми маємо говорити про дуже обмежені ресурси, які ми маємо, і це, скажімо так, наша спадщина, яку ми отримали від попередніх років, коли інженерна служба, інженерні війська в нас, скажімо так, були не в великому пріоритеті. Плюс специфіка підготовки наших підрозділів. Давайте не забувати, що 23-й рік він був таким роком підготовки до наступу. І, м'яко кажучи, завданням оборони приділялася не головна увага. І крім того, треба розуміти, що і противник активно впливає на ситуацію, наносячи удари, в тому числі кабами. А проти цього навряд чи допоможуть якісь дерев'яно-земляні споруди, тому що каб їх розносить просто так. Є ще певні труднощі, пов'язані з практичною реалізацією цих проєктів, а саме взаємодії між місцевими військовими органами влади та військовими. Тому такий комплекс заходів, він необхідний, ми нарощуємо, ми вчимося на своїх помилках, як це прикро не звучить. Я маю надію, ми впораємося з цією задачею. Наскільки це довгий процес зведення такого комплексу, як називають українська лінія Суровікіна? Скільки треба, щоб це побудувати? Знаєте, дуже важко сказати. І питання, чи маємо ми достатньо військ для того, щоб їх посадити приблизно в такий формат оборонних споруд. Все ж таки, давайте не забувати, що Україна має трошки інший підхід до ведення оборонних операцій. Він доказав свою ефективність, коли ми створювали райони маневреної оборони.
Тому що ну, у нас просто фізично немає такої кількості військ, щоб всіх їх посадити в траншеї і тримати. І чи є доцільним рити траншеї там по 70, по 100 кілометрів, як це робили росіяни? Ну, в даному контексті бойових дій навряд чи ми зможемо собі це дозволити. Ну, а щодо підготовки таких споруд, то треба розуміти, що це досить тривалий час, тому що комплекс тільки земляних робіт, тобто підняти таку кількість ґрунту, то це просто потрібний час, гроші і техніка. Зрозуміло. Дякую, пане Сергію, за те, що приєдналися. Це був воєнний експерт Сергій Грабський.